Забрати всі візочки та зайняти місця на лежаках з нашої алейки анімації. Продовжуємо далі. І вже після цієї пісеньки ми вручимо усім їхні заслужені подаруночки. Закінчилася наша сімейна дискотека, але такі ми молодці, ми виграли попкорн. За що? За сімейні. Ми самая лучшая сім'я, яка танцювала. Лучше сімейне
семья. Добрый вечер, лучшая танцевальная семья. Молодцы. Вот такую баночку попкорна дали детям вкусненького. Самые лучшие, самые активные, самые талантливые. Ну и еще будут конкурсы. Будем сейчас участвовать. И у нас сегодня веселая конкурсная программа, где мы можем выиграть коктейли и холодное пиво из нашего бара, а также билеты на колесо обозрения. Поэтому для первого конкурса мы приглашаем... Анастасия, наверное, забыла.